За швидкою допомогою. Готуєте лист, але завчасно, за день-два, встановити офіційні дороги. Стоять, вони повинні їх мати. Сірми. Ну, то треба скоріше. Власне, бульдозер. Нема бульдозер. Вчора відбулося в обласній державній адміністрації відбулося засідання оргкомітету. Сьогодні ми на ваших очах ви бачили, відбулося засідання виконавчої дирекції. Я є заступником голови виконавчої дирекції, тому голова відсутній. Я провів засідання. Сьогодні ми дали старт підготовки до проведення чемпіонату світу з мотокросу. Ви чули, бачили, проблем є багато, але я впевнений в тому, що всі роботи будуть виконані до 19 травня, вибачаюся, проведемо на достойному рівні, проведемо чемпіонат світу з мотокросу. Найскладніший це є зараз техніка. Бульдозери, екскаватори потрібні для того, щоб привести трасу до того стандарту, який потрібен для проведення міжнародних змагань. 29 квітня о 17:00 відбудеться наступне засідання виконавчої дирекції. І ми вже тоді побачимо, що зроблено, що не зроблено, де потрібно підсилити. І я впевнений, все буде добре. У цьому році в серпні буде 21 рік, як ми проводили перший чемпіонат світу в Україні. І два роки, скажімо, рік пропустили. Фактично це повернення в еліту організаторів чемпіонатів світу. Вона не є простою, можу зразу сказати, що з певністю. Хоча перед нами 4 змагання, 2 мотоциклетних чемпіонати світу і 2 автомобільних великих змагання, автокроси і ралі. Все рівно перше змагання цього сезону, воно є найважчим, тому що перерва, вона трошки дається в знаки, і погода затягнула, тільки не дала повністю підготуватись так, як слід. Перед нами ще є один місяць, на жаль, це добре може для людей, що багато вихідних, для нас це може не дуже, але я думаю, що ми встигнемо, щоб це все пройшло на належному рівні. Заявлено 47 екіпажів, це дуже велика кількість. В фіналі будуть виступати тільки 30 екіпажів, тобто відсіється частина, яка не пройде після суботніх кваліфікаційних змагань. Вони не пройдуть, значить залишиться на старті, будуть стартувати 30 і 2 буде запасних. В основному це країни Старої Європи, цей вид спорту, якщо ви знаєте, більше Франція, Англія, Бельгія, Голландія, Швейцарія, Швеція, Німеччина, це більше от країни найбільше представлені. Вже в досить великій мірі зараз і прибалтійські країни, Латвія, Естонія і Литва. Ну, безумовно, є російські екіпажі, так само, ну, декілька років назад був один із спортсменів, був призером, срібним призером чемпіонату світу. І з ним виступав чемпіонат Росії, до речі, минулого року виграв наш український спортсмен Роман Василяка, який в час, який десь років 2 назад виступав з Вільямсом. Народ дуже цікавиться, можу сказати, з впевненістю. Навіть по цій ситуації, по цій економічній, яка існує сьогодні в країнах, не тільки в Україні, то я знаю, що більше ще місяць до змагань, вже навкруг нас деякі готелі повністю замовлені глядачами, там, не тільки з України, з інших країн. Це про щось говорить. І можу сказати, що ще це дуже великий провал, все рівно із-за того, що не було один рік. Чому? Тому що стандартно, ви знаєте, якщо ви знаєте, як Формула-1 проходить, стандартно це країни-організатори, вони практично не міняються. Так само у всіх видах гонок вони є стандартними. Тому, коли Україна випала на один рік із цього кола організаторів, зрозуміло, що цей один рік він є, безумовно, підірвав десь стабільність, що змагання відбудуться, але можу сказати з певністю, що цей крок, ну, він дуже є правильним, вчасним. Ну, наскільки я знаю, вартість квитків буде в границях 30 гривень, а учасники приїжджають стандартно, це перед змаганнями в середу, в четвер вже починають приїжджати на змагання. Ну, і є така для нас відповідальна річ, очолювати міжнародне журі буде координатор світової комісії мотокросу, вперше, який на змаганнях в Україні буде, зрозуміло, що погляд інший, і нам потрібно буде виконати багато речей для того, щоб ми, як організатор, виглядали належним чином.
представили державу нашу, не тільки. В комплексі повинно бути, ну, зрозуміло, що ми очікуємо величезну кількість глядачів, а відповідно підготувати місця, які зручні для глядачів. Це теж є великим завданням. Так само паркінги для тих глядачів, які приїдуть із України за кордону. Ну, це частина роботи, яку нам потрібно, скажімо, найважче зараз на сьогоднішній день.